Українські Мальдіви. Кінбурнська коса на Миколаївщині відтепер рахуватиме і контролюватиме відпочивальників на машинах. На в'їзді з Херсонщини поставили пости з поліцейським та охоронцем заповідника, адже сезон почався з масштабної пожежі у сосновому лісі через неуважність водія машини. Втім, сумлінних відпочивальників тут чекають з радістю. Вітаємо вас, Білобережжя Святослава, національний парк. Ви знаходитеся на території Кінбурнської коси. Костри не розпалювати. Поліцейський інспектор заповіднику записують номери машин гостей Кінбурнської коси та попереджають про небезпеку пожежі. На посту на в'їзді з Херсонської області гості з Києва отримали буклет з номерами екстрених телефонів і картою. Туристів це приємно вражає. Вважаємо, що саме таким повинні бути національні парки з дуже жорстким контролем доступу до них. Тільки свідомих громадян. Цьогоріч на Кінбурзькій косі не бувала посуха. Снігу і дощів не було і з осені. У сосновому лісі немає популярних травневих білих грибів. Вже у квітні висохли прісні озера. Це озеро, яке зазвичай по весні, після таяння снігів та весняних дощів, наповнюється. А зараз це ми спостерігаємо ту картину, яка буває тільки наприкінці серпня. Через посуху перша пожежа була вже у травні. Лише завдяки трактору, заповіднику, двом стареньким пожежним машинам лісгоспу і вітру вогонь не піднявся на сосни. Загорілося через необережність водія, вважають лісівники. В лісі дуже сухо, все пересохло. Достатньо буквально одного бичка від цигарки кинути, цього достатньо, щоб вже загорілося. На Кінбурзькій косі немає асфальтних доріг. Позашляховики накатали на піску по кілька паралельних шляхів. Водії обирають цікавий або зручний маршрут і руйнують заповідний цілинний степ. Він може проїхати ось цю дорогу, він може проїхати цю дорогу, він може між дорогами проїхати, розпахати краснокнижну фауну, флору. Втім, сумлінних гостей на півострові чекають. Відкриті поодинокі бази відпочинку і міні-готелі. У травні українські Мальдіви тішать теплом і тишею. Радіє відпочивальниця Олена. Вона приїздить на косу у міжсезоння. Чисте море, чисте повітря, прекрасні рослини. Можна побачити ковилу, можна помилуватися рослинами. І в цей період дуже мало людей, що також дуже приваблює, бо це незаймана така природа. Торік у кемпінгах, готелях і в приватних садибах Кінбурзької коси відпочили 100 тисяч людей. Але не всі дотримуються правил життя у заповіднику. Було складено більше 200 адмінпротоколів за намети у заборонених місцях. Тож екологи сподіваються, що попереджувальна робота правоохоронців на в'їзді на косу дасть свої плоди. Олена Горячева, Даніїл Сліж, «Факти ICTV».